На початок, перші два питання. Говорити без тиску, без ніякого принудження і так далі, так? Ну, тобто вас ніхто не примушує тут з нами розмовляти. Понятно. Ні, та чи так чи ні? А, так. Да. Да, ну, тобто ніхто не тисне, так? Да? І друге питання, чи не погоджуєтесь на те, щоб запис нашого інтерв'ю з вами був опублікований в засобах масової інформації чи в соцмережах? Так. Без проблем? Да. А самі звідки родом? З Луганської області. А саме звідки? Город Червонопартизанськ. Червонопартизанськ. І там проживали, так? Да? Ні, проживав я в Луганській. В самому Луганську, так? Да? А прописан в Сургутській. Скільки років вам? 39. О, ну майже однолітки. Тут майже всі мої однолітки. 39, так? Да? Сім'я, діти є? Так. Да. Скільки дітей є років? Двоє. Три буде і вісім. Три і вісім. А, що, ну, що малеча достатньо, так? Да? А в якому році доєдналися до збройних формувань так званої ЛНР? В кінці 20-го року. Добровільно. А чому ви вирішили піти? Ну, я працював автомалером довго. І виявилися проблеми зі здоров'ям. Тобто печень викинула токсини. І від фарби, да, то, що малювали зараз, так? Так, і врачі сказали, закінчується цим ділом. Ну, а тут товариш, говорить, приходи, говорить, будеш на Уралі їздити туди-сюди. Ну, тобто водителем. Ну, я как бы говорю. Ну, не хотел. Он говорит, да никакой войны как бы не будет. Ну, я пошел. И ездил по Луганску там, на Урале. Сколько платили? Ну, когда пришел, 15 тысяч рублей. В месяц? Да. А в полон где потрапили? Луганская область под Кременным. А какие обставины? Командир роты дал человека, сказал, что он знает, где находится БМП, то есть боевая машина пехоты. И сказал, езжай, а я ездил на этом Урал, но он кэтл, колесный тягач легкий. Угу. То есть он тягает колесную и, ну, такие как БМП, БТРы. Угу. Сзади такая установка, он цепляет ее. Ну и мы поехали, что приехали, а он привел прямо на позицию на Украине. Они в посадке как раз стояли. Мы подъехали. И там добрый вечер, мы из Украины. Ну да. И все? И все. Это когда было? 20 марта. 20 березня, да? Да. Тобто ви фактично не повний місяць повоювали, да? Та я ж зайшов 9 марта. Приїхав сюди. Я не з 24 февраля. Коли зрозуміли, що повномасштабна війна? 24-го. З росіянами десь пересікалися? От з цим я взагалі їх навіть не бачив. А як взагалі було побудовано? Ну, бо кілька чоловік мені сказали, що там, ну, система, що впереді йдуть так звані там ЛНР, ДНР, а ззаді росіяни. Ні, я не бачив, я бачив тільки наших пацанів. Ну, тобто з ЛНР. І все. Нашу бригаду. Хорошо, а великі групування за ЛНР чи ні? Ну, бригаді? Я знаю, що бригада. Ну, не бригада, а скільки там бригад, наприклад, ЛНР, скільки війська ЛНР, вам, ви приблизно розумієте, скільки там є людей? Ну, є, була... Ні, в кількість. А, по кількість я не знаю. Я знаю, що, ну, які бригади є, здається. А по кількості, ну, по численності... В 14-му році, коли почалися ці події, от що думаєте? Те, що сталося? Ну, це фактично, ну, фактично це є початок війни. Ну, в 14-му році, так? Да? Так, да, да. Ну, от ви, ну, хтось каже, там був проти, хтось за і так далі. Ви були за ЛНР, за Росію, чи, наприклад, ну, ваша позиція? Да, як би мені було, я працював, щоб прокормити сім'ю. Как бы, я не знаю, что там произошло, что там происходило. У меня не было времени на это. Автомалером? Вы же, когда там была территория подконтрольна Украине, вы також працювали автомалером, да? Да, на корпорацию Укравто. А? Корпорация Укравто. Укравто, да? А какая зарплата тогда была? Официальная была... Ну, загально, тотально, да? 6-7 официально, а вообще 1020 получил. 1020? Ну, это...
Ну, типу, більш-менш нормально було, ні? Получається, в 13-му году я ушел. Долар тоді... З корпорації. З корпорації, в 13-му году. 2020 – це тоді долар був 1 до 8? Так. Да. Правильно? То, грубо кажучи, ви мали понад 2000 доларів. Ну, це ж хороша зарплата, ні? Нормально. Ну, якщо порівнювати 2000 доларів, 5000 гривень. Ну, ті, що 15 тисяч рублів ви отримували, так? Да? За, ну, типу, за кого було краще жити? Ні, ну, там, звісно, зарплата була нормальна. Ну, так, за кого краще? Та, ну, зараз у нас, ну, як би, я 15 тисяч отримав, то я отримав, коли я, як тільки прийшов. Угу. А потім скільки було? Ну, 30 тисяч. 30 тисяч, так? Да? Це в доларах скільки? 30 тисяч рублів? Ну, не знаю, скільки. 500 доларів. 500 доларів, так? Да? Ну, тобто получается. Там 2,5 500, так, да, потолки. Ні, ну, понятно. Є різниця трохи? Ну, да і по цінам, просто ціни різні. У нас ціни дешеві. А це з Росії привозне, так? Да? Та где-то есть из Украины попадаются. Да? Да. И украинские даже есть. Ну, тобто, грубо кажучи, тоді, коли це почалося в 14-му році, ну, ви не слідкували за подіями нічого, да? Mm-mm. Взагалі? Вообще. А це український паспорт маєте? Да. А шейки? ЛНР і російський. А російський вже взяли тоді, коли була спрощена система взяття, да? Ну, у нас возили... А в якому році взяли? 21-му. 21-му? По-моєму, 21-му, так. Да. А вас возили організовано, так? Чи спеціально, щоб ви взяли його? Ну, так. Да. А ви не хотіли, чи як, ну, сама система? Та ні, ну, нам сказали, треба зібрати документи, да, ну, по-любому, воєнослужащі. Угу. Щоб і мав російський паспорт, так? Да? Ну, так. Да. А от ви себе ким більше відчуваєте? Та я, якщо чесно, не знаю, ким. И человеком с Донбасса, а ни украинцем, ни россиянином, и... человеком с Донбасса. Тобто, ну, у вас немає якоїсь такої там культурної приналежності, чи ще якоїсь до якоїсь нації, да? Ні. А що так думаєте? Та я на эту тему не заморачуюсь. У меня единственная проблема была это прокормить и дать все своим детям и жене и помочь матери. Все. А остальное мне сильно не интересовало. А кроме Луганской области, Луганска вы здесь были за межами области? В Киеве был. В Киеве, да? Да. А это в каком году? Ой, ну это я ездил еще в 11-м. Що можете на загал сказати про Київ? Ну, от, ваша думка. Большой город. Подобалось? Мегаполіс. Ну, большой, да. Я приїхав туди. Так прогулявся по Хрещатику. І вечером уїхав. Я на машині приїжджав по делам. Угу. І уїхав. Нормальний город. А якщо говорити, наприклад, от, про життя в Луганську, да? От, ну, ви більш-менш добре заробляли на ці роки в Украфту? Ну. Вистачало? Ну, звісно. А типу, ви кажете, що ну, ви там не дуже за подіями слідкували, чи ще щось, а на вибори ходили? На вибори? Ну, там, ну, знаю, президентські, депутатів, місцеве самоврядування, так? А кого в більшості підтримували? Ну, з депутатів кого там, наприклад, місцевих пам'ятаєте? На депутати я на ті самі не ходив. Ходив на президентські. На президентські, так? Да? Так. Да. І за кого голосували тоді? Ну, крайній раз. Крайній раз, так. Коли я ходив. 10-й рік, здається. Янукович Віктор Федорович, так? Да? Так. Да. Був, що цей президент. Ну, тобто це... Ну, так, да, це, да. Ну, він вам сам... Ну, тобто ви йому імпонували, так, да, як президент? Ну, так. Да. А чим саме? Не знаю, чем сам. Как все. Вы все взаимобойщие, а я пошел взаимобойщие. А вас обои.
Ну, все равно же все же общаются, правильно? Поэтому ты за кого, за кого? Та за ним, ну, все, я пошел. Короче, все едем, да? А це, а типу, в 14-му році, типу, коли виходили на вулицю, ви виходили, там, наприклад, протестувати і так далі. А у нас не було. Так як не було? Та я був в Луганську, я це все бачив. А де там ходили, я не знаю. Так, блін, виходили там під СБУ, під ОДА. Ну, в Луганській, в 14-му, де я був в Свердловську. Я уїхав к матері з женою, з ребенком. А Свердловськ – це Луганська область також? Свердловск, це? Да, Луганская. Луганская область, ну, да? Это получается ближе к Гуковской границе. Ближе к Краснодону. Там идет Луганск, Краснодон, угу. Свердловск, а потом Червона Партизанская. Угу. Ну там же тоже типа выходили. И Свердловск? Да. Да вообще ничего никого не было. Я не видел вообще. А кто вы от війни, да, в якій вы також приняли участь? Та я не політолог, я... Ні, чому не політолог? Я не знаю. Так це, ну, просто ваша думка, це ж не треба там бути політологом, да, і умні книги читати. Я просто за політика, ну, хто, хрен не знає, хто там. Понятно, що я как бы... Ну, к войне... Ну, в смысле, ну, можна... К войне отношусь негативно, вообще. Да, а винен хто в цьому? Ну, не, ну ви кажете, хто? Ну не ж конь в пальто винен, ні? Ну, є хто, да, ваш, я ну, не хто. Могу сказати, хто винуват. Не знаю, хто. Це ж почалося ще з 14-го року. Хто в той момент був? Це ж все ж з того моменту почалося, правильно, я так розумію. А хто в той момент був винуват? Я не знаю. Хто це? А хто, ну, тобто є сторона, яка обороняється, і сторона, яка нападає, так? Як завжди, так. Тобто, якщо так логічно, типу, будувати, то винен в тому той, хто нападає за щось, так? Да? В більшості випадків. Ну, логічно. Логічно, так? Да? Хто напав? Росіяни. Росія напала на Україну, так? Да? Україна що робить? В обороні стоїть. Захищає, так? Да? Свою землю. Ну, да. И люди защищаются, да? Не, ну понятно, что я же говорю, негативно отношусь к войне и да, это что там. А ваша думка про збройні сили України? От ви ж типу з ними там пересікалися, там якісь соприкосновення було? З ЗСУ? Да. Так. Ну, ваша думка про них? Ну, пацани. Як пацани. Вміють воювати, не вміють воювати. Воюють. Ну, нормально воюють. Я з ними не воював. Тобто, ну, я ж не бойове підрозділення, я з ремроти, поэтому, ну. Так в смысле, так ремрота, це ж типу, вона якби також бере участь в бойових діях, правда? Ну, іменно просто саме в бойових, ну. С ними, ну, за СССР мы не воевали, то есть ремрота. Мы, то есть, машины подтягивали, ну, оттягивали поломанные, делали, чинили, потом для того, чтобы они далеки пошли, не? Боевые подразделения забирали их машины, все. А вот, когда вы, типа, пошли, там, долучилися до цих, до формувань, так званого ЛНР, дружина что говорила вам? Підтримала вас чи не підтримала? Було проти? Да. Що казав? Ну, не хотіло, щоб я йшов. Угу. А щоб чим займалися краще? А ніколи не думали виїхати, наприклад, там з Луганська? Ні, а як я виїду? У мене мать одна там. А мать? Ні в яку, нікуди не хотіла. А що не хотіла? Ну, ви готові б були виїхати, так? Так, куди їхати? Ну, там ж дуже багато внутрішньо переміщених осіб було з Донбасу. Ну, я розумію, ну, куди їхати? Чи такий чисто парень донбаски? Та ні, кому ми нужны є. Там дом, ну, то есть все нажито, все, ну, куди їхати? Свой дом родной, ну. Кому-то приїхати, ну, я не знаю. Ти нікому нигде не нужен. Наше, ну, от зараз ви перебуваєте на, ну, вас типу відчуття нема, типу, грубо кажучи, там ні якоїсь нації, там приналежності і так далі. Та, от, грубо кажучи, ви готові, от ви зараз перебуваєте на території України, ви готові тут лишатися? Ні.
Хочеш ти повернення, так? Домой, звісно. Угу. В родне дому. А що би ти робив, наприклад? Ну, от, умовно, теоретично ви повернетеся. Що далі? Що далі, так? Вдома? Да. Та нічого, буду роботи. Ну, там ж виходу не було, ви долучилися там до цих, до угрупувань. А що будете робити? Ну, типа, у вас типу, автомалерством ви зараз займалися, да? І яка там робота якась буде? Дома? Да? Конечно. Я дома буду. А почему я там не буду? Ну, я останній раз там був у 2014 році в Луганську. Та й, ну, і там і була робота. Тобто там, наприклад, тим бустером, який є там в Луганську, ну, так звані ЛНР, ви задоволені, да? Ну, типу, більш-менш нормально там. Ну, нормально. Да. Нормально. Все не дешево. Ну, були, по крайней мере, не знаю, что сейчас. Уже 4 месяца там не было. Поэтому как там, что там? Я не знаю. Хочете від себе щось сказати? Просто від себе не питання, а від себе щось сказати. Так, що говорить? Домой хочеться, щоб, да і все, що. Хочеться дітей, жену видіти, мать. А так. Ну і, звісно, за війну. Чтобы побыстрее закончилось это все, чтобы не гибли никто ни с той, ни с другой стороны. А как закончить, на вашу думку, можно? Переговорами. Только переговорами. Ну, это как можно быстрее. Ну, перемовами, да? От, да. Украина... Переговорами к какому-то... Украина має поступитися територіями? Ні, я запитуюсь, да, бо переговори, да, от, наприклад, є частини там, Херсонської області зараз і так далі, вони окуповані росіянами. Україна має віддати ці території, на вашу думку? Ну, за це я не скажу, а за ЛНР, ДНР, не знаю. Ну, ви хотіли би бути більше, наприклад, там Луганськ, щоб був під Росією, чи все-таки повернулися контролю України? Ну, не знаю, если честно, как вам сказать? Так а же я думаю. Да не, понятно, вот меня устраивало, как было. ЛНР? Ну, ЛНР, да. Но мы опять, мы же не под Россией, ну, то есть... Але хай бы было так, как лишается это все, ну, типа ЛНР. Ну, было, ну, вот последнее время вообще нормально было. Я не говорю, что там с самого начала. Сначала, конечно, были... Проблемы не работы, ничего такого не было. А потом все восстановилось. Угу.